На фінішній прямій. У Львові тривають останні роботи з капітального оновлення вулиці Пекарської. Наразі майстри працюють над мощенням дорожнього полотна на ділянці від вулиці Тершаковців до Шімзерів. Зроблено на 90% хідники, тротуари, тобто зроблені парковки для автомобілів. Також зроблені велодоріжки, велосмуги, відмежовані поребриком. Ну, інтенсивно проводяться роботи по мощенню. Тут уже замінили всі комунікації, зокрема водопровід та каналізацію, теплотраси і газові мережі. Проект реконструкції вулиці передбачає створення необхідних умов для зручного пересування маломобільних категорій населення, а також облаштування благоустрою навколо. Зокрема, тут планують висадити півсотні дерев. Буде ще навіть біля медичного університету зроблені відпочинкові зони, де люди можуть спочити на лавочках, погомоніти між собою, всякі такі елементи соціалайзингу. І питний фонтан. Також після ремонту вулиця значно розшириться. Дивіться, яка була ситуація раніше. Через запарковані автомобілі машини їхали в один ряд. Ви ж пам'ятаєте, ніхто нікого не обганяв. Ну, не можна було на Пекарській обігнати машину, тому що нема місця. Зараз можна. Тому що дорога є настільки широка, що при аварії автомобілі можуть проїхати по велодоріжці. Крім того, Пекарську планують звільнити від мафів. Якщо власники тих мафів не зроблять це самостійно до кінця цього тижня, ми будемо вимушені зробити це примусово. Колись, коли Пекарська фактично була напрямком, ну, на них сильно ніхто уваги не звертав. Коли сьогодні фактично збудований будинок, є дорога, а на хіднику стоїть там три спарені мафи, ну, це недопустимо. Відкрити вулицю для проїзду транспорту мають до 1 вересня. Юлія Малеєва, «Правда тут, Львів».